коли помирає людина, сумно. Коли зникає село, страшно. Коли зникають пам'ятки мистецтва, соромно. Те, що ми зараз бачимо, це загибель. Знищення пам'ятки мистецтва. Пам'ятки мистецтва, яка створена і унікальна, вона єдина. Єдина на світі. Тому що тільки в Лофоцькому, в минулому Лофоцькому земстві були отакі земські школи Сластіона. Вони створені і побудовані тільки за, знаєте, як кажуть, за рецептом українського мистецтва, української вишивки. Оці земські школи, наш Лофоцький район, я не побоюсь цього слова, наша Лохвицька влада не зберегла оці земські школи Сластіона. Ми знаходимося в селі Ручках, яке знищене, яке зникло з карти. І ще досить недавно, ще в електронних виглядах, воно написано, що село Ручки, 21 житель, він тут живе. Але ми проїхали моторошне це село. Моторошні покинуті оці будівлі, тиша неймовірна. Враження, що тут пройшла якась пошесть, що тут пробігли не знаю хто, монголо-татари. Можливо, тут якийсь вірус, можливо, тут я не знаю що, але те, що я бачу, це знищення. Знищення, руйнація. І просто немає сліду. Коли знищуються ці пам'ятки мистецтва, враження таке, що гине частинка української душі. Адже все воно будувалося завдяки і для українців. І частинка українського генного коду знищується разом з цими мистецькими витворами. Людина створила їх для того, щоб українці, пам'ятаючи свою минулу і майбутню історію, щоб вони жили. Щоб виховували власних дітей саме в оцих будівлях школи, а не в отих квадратних. Ну, що сказати, по поводу ручок у нас така в мене душа була по поводу ручок, тому що там, як я вже озвучив, залишилось дуже мало людей, і я звертаюся до всіх, хто може. Село дуже гарне, географічне положення безподобне, річка, ліс, ставок 45 гектарів, 49,5 гектарів, піщаний ґрунт, асфальт під село, але нема кому жити. Так що, якщо можливість буде, то був би задоволенням побачити там у себе нове життя. Готов всячески в рамках законодавства йти їм на зустріч. Те, що я побачив, вражають.
багато балакати не буду. Скажу наступне. Ви можете приїхати, це недалеко, від Заводського. Приїдьте от недалеко від Заводського, недалеко від Лофиці. Село Ручки. Їдете за Лукою, повертаєте направо. В'їжджаєте по хорошій дорозі, не переживайте. Це вам як буде як частинка екологічного зеленого туризму. Туризму. Подивитися ви можете те, як люди жили, як вони, де вони залишились, верніше. І так просто, не треба переводити камеру, просто скажу, ось у нас село Ручки, бо там страшне, ви побачите його. А ось те, що залишилось від села Ручки. І ті всі люди, які жили в селі Ручки, можливо, деякі виїхали. Однак, як пов'язане те, що відбувалося у нас недавно із оцим селом Ручки. Зараз поясню. Так от, одна із жінок, яку я запитав, за кого ви будете голосувати, не буду казати, за кого вона сказала, буду голосувати. Я запитав, чому саме за цього кандидата на посаду міського голови вона буде голосувати, вона мені повідомила. Все добре, у нас все хорошо, у нас в місті все прекрасно. Але я скажу наступне, що коли ви голосуєте за те, що є, ви не голосуєте за майбутнє. Ви голосуєте за те, що як би воно не було, хай воно залишається таким, як воно є. Але те, що залишається від села Ручки, я думаю, що люди так само думали, хай залишається так, як воно є, аби не було хуже. Зараз села немає. Чому? Діти виїхали, діти із Заводського виїжджають. Так само я запитав ту жінку, кажу, а де твоя Наташа? А вона, знаєте, що мені сказала? Вона в Києві працює. Чому не в Заводському працює? А вона відповіла, тому що в Заводському нема чого робити. Так дійсно, в Заводському нема чого робити. Через півроку взагалі не буде чого робити. Чому так? Тому що треба піднімати себе з теплого крісла і йти щось робити. Ви обрали і ми обрали те, що буде працювати. Давайте подивимося, чи будуть виїжджати діти далі з Заводського. За оці 20 років виїжджали діти з Заводського? Виїжджали. І будуть далі виїжджати, повірте мені на слово. Ну, врешті-решт, залишаться ті, хто скажуть, хай залишається так, як є. А потім вони просто помруть.